Тернополяни поклали квіти до меморіальної дошки членам Тернопільського таємного товариства «Громада». Його заснував Іван Полюй у 1863 році. Громадівці збирались на вулиці Листопадовій 2, 14 років, розповіла членкиня наукового товариства імені Шевченка Ольга Збожна. В цьому будинку вони винаймали кімнату, цей будинок був одноповерховий, вони винаймали кімнату, яка була на піддашу, тобто на горищі, як ми сьогодні кажемо. В середу історія, в суботу література, а в неділю вони обговорили теми ті, що висвітлювали в середу і суботу, і читали твори Шевченка на пам'ять. І вони вважали найбільшою честю, хто знає творів Шевченка. Це другий корпус Тернопільського технічного університету. У холі кладуть квіти до погруддя Івану Полюю. Його ім'я присвоїли вишу у 1995 році, розповів ректор Петро Ясній. Доктор фізико-математичних наук Роман Пляцко приїхав із Львова. Чоловік досліджував діяльність Івана Полюя впродовж 30 років. Цікава історія з відкриттям ікс-променів, які тепер часто називають рентгенівськими. Але виходило так, їх виявив випадково, несподівано для себе рентген. Але підґрунтя для того відкриття виросло з дослідження катодних променів, які провів, провів Іван Полюй. Професор Інституту фізики Національної академії наук України Василь Шендеровський розповідає, як Іван Полюй популяризував Україну на міжнародному рівні у своїх працях, які він написав у 1915 році. Вони так і називаються: Україна, її міжнародне політичне значення і польська русофілія і масові арешти свідомих українців Галичині. Це ті стосунки, які мала Україна тоді, в 15-му році, коли йшла війна. І в цих працях Іван Полюй хотів показати світові, Європі особливо, що таке Україна для них і що таке мир для Європи. Це сьогодні дуже такий розхожий термін, що ми боремося за мир, але мир не може бути, значить, досягнути різними, не адекватними способами. От у цих працях Іван Полюй показав таку тезу, наголосив, що мир в Європі може бути тільки тоді, коли Україна буде самостійною, незалежною державою. Іван Полюй народився 2 лютого 1845 року у Гримайлові на Гусятинщині, розповідає заступниця Гримайлівського селищного голови Ольга Приймак. Мама Івана Полюя була в церковному хорі, Ксенія Бурштинська з бурштинських, місцевих людей з Гримайлова. Батько був бургомістром Гримайлова і також на пам'ятнику це є відмічено. Вуличка також імені Полюя, але не збереглося, на превеликий жаль, хоч щось. У залі засідань вчених рад технічного університету близько сотні науковців та викладачів взяли участь в урочистій академії. Також для них представили виставку видань про Івана Полюя. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.